Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Сьогодні я пропоную навчитися визначати показники фізичного складника здоров'я, які є індивідуальними для кожного та кожної з нас, виконуючи практичну роботу. Аналізуючи отримані показники фізичного розвитку, необхідно пам'ятати, що результати вимірювання індивідуальних показників не є остаточною оцінкою. Фізичного розвитку, адже комплексну оцінку стану фізичного розвитку можуть дати педіатри, сімейні лікарі та інші. Нагадаю, що фізичний розвиток це процес зміни морфологічних і функціональних властивостей організму, а також їх стан у різні вікові періоди, що визначає запас фізичних сил, витривалість і працездатність. Оскільки підлітковий період характеризується зміною морфологічних і функціональних властивостей організму, то фізичний розвиток відображає динаміку розвитку організму загалом. Як же можна визначити стан фізичного розвитку? Найпоширеніший метод оцінювання фізичного розвитку дітей це метод встановлення антропометричних показників, складниками якого є довжина тіла, зріст. Маса тіла і окружність грудної клітки, а також співвідношення між цими показниками у процесі росту і розвитку дитини індекси. Перший показник, який ми визначимо, це зріст. Нагадаю, що зріст, відстань від верхівки голови до площини стоп у положенні стоячи рівно. Пропоную відразу перейти до практики. Сьогодні оцінювати стан фізичного розвитку нам допоможуть. Учень та учениця сьомого класу Остап і Катерина. Їм по 12 років. Зріст Остапа 160 см, а Катерини 150 см. Зверніть увагу на таблицю, де зазначено показники норми зросту для цього віку та статі. Порівняння отриманих показників зросту для дітей 12 років перебуває в межах норми. Переконана, що Остап та Катерина надихнули вас виміряти власний зріст. Тож пропоную розглянути порядок дій, які необхідно виконати. Для вимірювання зросту в домашніх умовах скористайтеся допомогою близьких людей. Це ще й гарний та цікавий спосіб провести час разом. Вимірювання довжини тіла дітей проводять у положенні стоячи за допомогою вертикального ростоміра. У домашніх умовах ви можете скористатися ростоміром, який можна придбати в магазині, або імпровізованим, зробивши позначку лівцем над головою на поверхні, біля кої проводиться вимірювання, або папірці, які завчасно прикріпили. Зверніть увагу на те, що в домашніх умовах може бути допущена похибка. Дотримуйтеся таких рекомендацій. Зніміть взуття. Встаньте на площину ростоміра спиною до вертикальної планки, торкаючись її п'ятами, сідницями між лопатковою ділянкою при відведених назад плечах, головою не притуляйтеся. Руки повинні бути опущені вздовж тулуба, живіт підтягнутий, п'ятий разом, носки порізно. Положення голови має бути таким, щоб верхній край козелка вуха і нижній край очної ямики були в одній горизонтальній площині. Планка у вигляді, наприклад, лінійки прикладається до голови без натиску, але щільно враховуючи густоту волосся. Проведіть вимірювання. За відсутності ростоміра та можливості здійснити вимірювання вдома, ви можете це зробити в медичному закладі чи школі. Отримані результати вимірювань занотуйте до таблиці, яку знайдете в матеріалах до уроку. Наступний показник, який ми спробуємо визначити та оцінити, маса тіла. Пригадаємо! Що оптимальна маса тіла це найбільш природна для організму маса, яку він може підтримувати, докладаючи мінімальних зусиль. Визначається маса тіла в кілограмах. І знову нам на допомогу поспішають Остап та Катерина. Вага Остапа 50 кілограмів, а Катерини 44 Звертаю увагу, що комплексно оцінити ступень відповідності маси людини та її зросту згідно з віковими нормами. Нам допоможе індекс маси тіла, про який поговоримо невдовзі. Звісно, залишаю рекомендації щодо вимірювання маси тіла для вас. Найкраще масу тіла визначати вранці після сну та випорожнення кишечника і сечового міхура, тому що маса тіла може збільшитися внаслідок споживання їжі впродовж дня. Масу тіла можна вимірювати за допомогою електронних або важільних ваг. Звісно, в домашніх умовах вам буде зручніше використати електронні ваги, але вони повинні бути сертифікованими. За відсутності ваг вдома вимірювання маси тіла проводять на медичних важільних вагах. У такому разі ви можете відвідати медичний кабінет у шкільному закладі або звернутися до сімейного лікаря, лікарки чи педіатрів найближчого медичного закладу. Щоб виміряти масу тіла, необхідно зняти взуття. Стати в центр платформи, не рухатися, руки мають бути вільно опущені, а вага розподілена рівномірно на обидві ноги. Зафіксувати показники вимірювання. Отримані результати вимірювань занотуйте до таблиці, форму якої ви знайдете в закріплених матеріалах до практичної роботи. Порівняйте отримані показники з показниками норми маси тіла для вашого віку та статі. Зробіть висновки. Використовуючи показники довжини та маси тіла, можна розрахувати індекс маси тіла ІМТ, даючи тим самим змогу приблизно визначити, яка вага є недостатньою, нормальною чи надлишковою. Для любителів та любителів сучасних технологій маю змогу продемонструвати онлайн-калькулятор індексу маси тіла, розміщений на вебсайті Знаємо платформі про здорове харчування. Тож пропоную перевірити індекс маси тіла Катерини та Остапа. Розпочнемо з розрахунку індексу маси тіла для Катерини. Нагадаю, що дітям по 12 років зріст Катерини 150 см, а вага 44 кг. Отже, індекс маси тіла дорівнює 66,5%, що відповідає визначеним нормальним показникам для цього віку. Розрахуємо індекс маси тіла для Остапа, йому 12 років. Зріст хлопчика 160 см, а вага 50 кг. Отже, індекс маси тіла дорівнює 76,1%, що відповідає визначеним нормальним показникам для цього віку. Визначте власний індекс маси тіла, внесіть його в табличку та порівняйте з нормами для вашого віку. Зробіть висновки. Але пам'ятайте, що об'єктивно допомогти з'ясувати, чи вага відповідає нормі. Можуть медичні працівники закладу освіти, сімейні лікарі або педіатри. Якщо є тенденція набору надбірної ваги, можна звернутися до дієтолога або ендокринолога. Наступний діагностичний для нас показник окружність грудної клітки. Для вимірювання нам стане в пригоді прогумована сантиметрова стрічка. Так, саме та, яку часто можна знайти в шухляді поруч з нитками та гудзиками або іншим приладдям для шиття. Попросіть про допомогу у вимірюваннях близьку людину. Для вимірювання окружності грудної клітки слід дотримуватися таких рекомендацій. Бути в стані спокою. Стояти рівно, тримаючи руки опущеними вздовж тулуба. Сантиметрова стрічка спереду повинна проходити посередньо грудинній точці ззаду під нижніми краями лопаток. Проведіть вимірювання. Отримані результати занотуйте до таблиці. Зробіть висновки. Допомагаючи одне одному, Катерина та Остап, дотримуючись порад, провели вимірювання окружності грудної клітки. У Катерини окружність грудної клітки становила 75 см, а в Остапа 78 см. Порівняння отриманих показників окружності грудної клітки для дітей 12 років перебуває в межах норми вікових та статевих значень. Тобто окружність грудної клітки для хлопчиків 12 років варіює в межах 62-85 см, а для дівчаток у межах 62-84 см. Оцінюючи кожен із критерій фізичного розвитку Катерини, варто відзначити, що результати вимірювання її антропометричних показників відповідають установленим нормам для дівчаток 12 років. Можна зробити висновок, що рівень фізичного розвитку Катерини оцінюється як середній. Результати визначення антропометричних показників та індексу маси тіла Остапа свідчать про те, що його фізичний розвиток оцінюється як вище середнього рівня. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з показниками, які дають змогу практично визначити індивідуальні показники фізичного розвитку організму: довжину та масу тіла, індекс маси тіла. Укружність грудної клітки, та порівняти їх з нормативними для проведення оцінки фізичного розвитку дитини. Не забувайте, що отримані вами індивідуальні показники є лише попередніми і потребують подальших консультацій та оцінок педіатрів або сімейних лікарів. Отримані результати підкажуть вам оптимальний шлях до здорового та щасливого життя. Пам'ятайте, що кожен і кожна з вас унікальна особистість, яку визначають. Точно не цифри, а думки, вчинки, цінності та життєві принципи. Тож подбайте, зокрема, і про це. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!